Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь проект «Прайм-тайм» на Першому міському. Моє ім'я Микола Малкович. І як завжди, про найактуальніші події цього дня і взагалі тижня нашого говоримо в рамках цього проекту. І, як відомо, в нашому місті у Кривому Розі станом на зараз величезна просто кількість людей внутрішньопереміщених, так, з усієї території України. І ми радо приймаємо гостей міста. А дехто з них навіть продовжує навчання і ділиться своїм мистецтвом, своїм талантом і дарує гостям нашого міста безкоштовні стрижки. Трошки детальніше від наших кореспондентів дивіться у сюжеті. Будь ласка. Стильна стрижка та гарне фарбування в одному із салонів краси міста 16-річний Віталій з Херсонщини відточує своє перукарське мистецтво та безкоштовно може змінити зачіску усім бажаючим. Чоловічі стрижки, жіночі зачіски, однотонні та складні фарбування – все це вміє робити у свої 16 років переселенець із Херсонщини. Віталій вже встиг прославитись, бо із хлопчиком, котрому він робив патріотичне фарбування, сфотографувався сам Олексій Арестович. Юний перукар родом із Нововоронцовки. До Кривого Рогу він виїхав із батьками після того, як почалося повномасштабне вторгнення. 15 років ми з мамою обговорювали на цю тему, насчет парикмахерської діяльності. Якось захотілося, понравилось мені. Ми поговорили, попробував, мені понравилось. Захотів цим займатися. Дуже цікаво. Я пішов вчитися до Альони Олександрівни, учебне учреждення «Ритмал». Всіх приглашаємо на стрижки, на покраски, любі. Любов до незвичної для хлопця б'юті-сфери виникла ще у 14 років. Говорить, завжди хотів робити людей красивішими. Минулого літа хлопець закінчив перукарські курси у Херсоні та до початку війни стриг знайомих та родичів. Аби не сидіти без діла та рухатись до своєї мрії, вже у Кривому Розі знайшов наставницю, щоб отримати сертифікат та підвищити свою кваліфікацію. Модельна стрижка класична. Стрижу від 10 мм нулю по бокам. Зараз по всій голові буде 10 мм, потім ніже, ніже, ніже по бокам. Зверху 10 мм знімаємо. Навчає хлопця стилістка Олена. Жінка у цій сфері вже більше 20 років, 10 з яких має власний салон. Каже, за всю історію своєї викладацької діяльності не бачила таких старанних хлопців, як Віталій. Дуже хороший мальчик, дуже трудолюбивий, дуже внимательний, дуже... хочет заниматься этим делом. Это очень важно, потому что если человек любит свое дело, это видно по нему сразу. Виталик стрижет, он весь уходит в стрижку, он весь смотрит со всех сторон свою работу. И все клиенты, которые он обслуживал, все довольны. Все звонят сейчас, вот я на этой неделе, как понедельник, потому что у нас идут записи, бесплатные стрижки для гостей города. И звонят люди, говорят, а мы хотим к мастеру Виталия, мы хотим к мастеру Виталия. Віталій навчатиметься у салоні ще півроку. За стрижку не бере коштів. Проте, якщо мова йде про складне та дороге фарбування, то буде вдячний символічній сумі у кілька сотень гривень. Записатися до Віталія на стрижку можна за номером, що ви бачите зараз на своїх екранах. Владислав Ордіюк, Олександр Давженко, Перший міський. Ну що ж, друзі, ось такий захопливий сюжет про те, як людина знайшла свою справу і продовжує своє навчання. А зараз ми познайомимося з юним перукарем і з людиною, яка взялася за навчання його. З нами сьогодні сам перукар Віталій Чумаченко та Олена Мельник, майстриня-наставниця з перукарського мистецтва. Вітаю вас. Доброго дня. Друзі, радий вас бачити, по-перше. І дякую вам за емоції, які ви подарували разом з нашими журналістами у цьому сюжеті. Було приємно споглядати за роботою, за такою натхненною і за вашими відгуками про юного перукаря. Але, тим не менш, почнемо наше знайомство, мабуть, з того, як давно взагалі знаходишся, Віталь, в Кривому Розі. Я вже знаходжусь в Кривому Розі 3 місяці. Угу. Переїхав з Новоронцовки, тому що там вели дуже тяжкі бої. Так, це ми обстріли, знаємо. Да. Це ми знаємо, на превеликий жаль, дуже постраждала та частина нашої країни. В будь-якому разі, чули зараз сюжету, що з якого віку взагалі обговорення почалося з рідними з приводу того, яку спеціальність. 14 років. 14 років, да. Так? Зараз скільки? 16 років. 16 зараз. Да. Як давно вивчаєш вже перукарське мистецтво? Год. Год вивчаю перукарське мистецтво. Як взагалі перші кроки, коли починав робити, скажи мені, будь ласка, що найстрашніше було?
в будь-якій професії є якісь свої підводні камінці. Так, так, були страхи, такі, так. Були страхи, не нравилися клієнтам, діли щось не так, клієнт буде недоволен. Так, ну і як боремося, пані Олено, як допомагаєте своєму підопічному боротися з цими страхами? Діло в тому, що Віталій в Херсоні ще вчився до моїх курсів. Віталій обучався півгода в Херсоні. Потім зробив маленький перерив, потім наступила війна, Віталій приїхав сюди, ми созвонились, Віталік знайшов мене по OLX, позвонив по номеру телефону, я даю там просто свою рекламу на обучення. Ми назначили встречу, Віталій приїхав, місяць у мене Віталік обучається. Страхів у Віталіка практично нет, він молодець, веде себе уверенно з клієнтом, общительный, клиентам это нравится, уделяет много внимания клиенту, расспрашивает, где, как, что, где подправить, как вам лучше сделать челочку, там, какие височки. То есть Виталий умеет общаться с клиентами, это радует, то есть не молчит. Клиенты отвечают взаимностью, они тоже включаются в разговор, и вот на данном этапе, вот через месяц обучения у Виталика уже есть свои клиенты. Так, ну мы говорили поза межами эфира, что все ж таки професія перукаря – це ще й свого роду професія психолога, так? Треба поспілкуватися завжди з клієнтом, розпитати їх настрій. А як ця роль дається зараз? Спочатку, як було спочатку, знову ж таки, чи було важко розмовляти з людьми? І чи зараз щось змінилося у цьому відношенні? Дуже було важко розмовляти спочатку з клієнтами. Страх був некоторий. Ну, со временем ми якось як сказати? Справились. Да. Розговорилися. Розговорилися, трошки, да. Да, и так как у нас сейчас проходит акция вот до конца июня, и весь июль у нас будет бесплатные стрижки для гостей города, всех приглашаем, пожалуйста, приезжайте, да, к нам в салон, да, записывайтесь по номеру телефона. Вот, и люди сами приходят сейчас и хотят поговорить. Они все приехали из разных мест, кто с Луганска, кто с Лисичанска, кто с Донецка, кто с Херсонщины, кто с Бахмута. Все хотят выговориться, потому что сейчас такое время очень тяжелое. Поэтому найти общий язык сейчас очень легко. Разговор заводится сам собой. Так, сьогодні просто тисячі історій, десятки тисяч, сотні тисяч історій людських, так, коли ми чуємо про чуже горе, чужу біду і про те, кого і як і де спіткала ця війна. І тому кожного дня, звичайно ж, особливо люди, які зараз приїздять до Кривого Рогу з певних гарячих точок нашої країни, їм завжди буде що розповісти, і тим паче їм треба поговорити з кимось. А ми будемо вислухувати і з радістю будемо підтримувати, допомагати їм, так. Так, розумію. Добре. Пані Олено, скажіть мені, будь ласка, взагалі професія перукар – це професія, мені здається, досить динамічна. Тобто людина, якщо оволоділа якимись певними навичками за своє життя, цього не завжди достатньо. Тобто потрібно завжди вдосконалюватися. Скажіть мені, за скільки взагалі, за який період можна оволодіти в досконалій формі цим мистецтвом? И чем можно взагалі? Нет, нельзя. Вот чем интересна эта профессия, всегда нужно идти вперед. Всегда есть какие-то новшества, всегда. Через 2 месяца, через 3 месяца все выпускается, какие-то новые фишечки, какие-то новые покраски, новые тенденции, новые красители. То есть мы никогда не стоим в застое, это всегда интересно. Поэтому нет предела совершенства. Вот. А так, чтобы сказать, рабочий мастер становится после 3 лет работы. Вот это уже мастер, который устаканился, который отработал все свои технические навыки, который знает все типы волос, все нюансы парикмахерского искусства, а потом он уже идет в развитие, то есть он повышает квалификацию. Семинаров очень много преподавателей очень хороших и в Днепропетровске, ой, в Днепре, и в Киеве, в Полтаве. Пожалуйста, вибирайте, і по все время нужно повышать квалификацию, нельзя оставаться на місці. Так, розумію, добре. Віталій, знову ж таки, велика кількість напрямків саме у цій професії, так, в професії перукаря. Що подобається найбільше, якими стрижками можна займатися весь день, а до яких не хочеться навіть братися, за які? Більше стрижки стоять на мужські стрижки. Мені більше подобається, ніж жінські. Як-то лежить рука. Сердце мужским стрижкам. Конечно, и хочу еще выучить женские стрижки. Колористику хочу выучить. Тоже наскільки развиваться. Насколько это складно взагалі? От работа с кольорами, до речи. Работа с кольорами дуже складна. Да, кольорами. Да. Ну ничего, мы освоим. У Виталика все прекрасно получается. Очень талантливый. Очень талантливый, да.
Так. Молодой чоловік, тому все у нього вийде. Угу. Ну, знову ж таки, ви говорили, вже згадували про акцію, так, до якого можна залучитися, і всі гості міста можуть завітати до вас, так, якщо є бажання підстригтися. Розкажіть мені про ідею цієї акції, як вона виникла взагалі, чи вона виникла з появою саме Віталія у вашому салоні, або ця ідея була іще до того? Ідея з'явилася відразу, як я вийшла працювати після 24 лютого. Ми вийшли на роботу 14 марта. І от потихоньку почали працювати. Понятно, люди були ще в шоковому стані. И нужно было как-то работать, что-то делать. И вот поэтому сделали бесплатные стрижки, потому что надо помогать, во-первых, друг другу. Очень много у нас гостей города. И люди хотят быть красивыми в любое время, даже в военное время. Хотят быть женщины красивые, мужчины хотят быть красивыми. Мы люди, мы должны быть красивыми, постриженными, ухоженными. Поэтому вот потихоньку люди немножечко сейчас приходят в такое состояние, когда война войной, но за собой тоже нужно посмотреть и поухаживать. Угу. Поэтому пусть приходят, стригутся. Нам только это вот приносит радость, общение с людьми. И это опыт. Ну, для учеников это опыт. И общение, и стрижек, и колористики, и покрасок, всего. Угу. Чи багато, до речі, учнів зараз у вас? Два. Два. Да, учня? Да, у нас есть вот Виталий и Алена. Угу. Да. Так. Она была в сюжете, где там стригла девочка. Угу. Так, так, да. Бачили. Віталій, взагалі хочеться поговорити тепер про мотивацію у цій роботі, яка найголовніша для тебе особисто? Вийти на новий уровень, розвиватися в цій темі. Повышать свою квалификацию, встречи людей, приносить радость и красоту. Как стисло, лаконично и все ж таки влучно. Добре, приносити красу. Краса врятує світ, скажи мені, будь ласка. Да, люди приходят, после, как сказать, в шоковом даже состоянии, как Алена Александровна сказала, уходят с улыбкой. Да, и забывают. Уже раскрепощенные, смотрят на себя в зеркало, улыбаются. Уже другое настроение, уже оптимизма больше. Конечно, это же лучше, чем грустить. Пані Олено, так, а як людину, наприклад, із такого стану розговорити і вивести на цей оптимізм, наприклад? Як вам це вдається? Когда человек смотрит на себя в зеркало, мало того, что он убит горем, глаза не горят. Угу. Мало того, что непокрашенные корни или мужчина заросший с какой-то бородой, непонятными усами, с каким-то гнездом на голове. Угу. Конечно, это печально, и внутри у него тоже печально. Когда происходит стрижка, и клиент смотрит на себя в зеркало и видит совершенно другого человека, он и становится другим. Появляется какая-то надежда на лучшее будущее, появляется стимул жить, появляется стимул любить, появляется стимул работать, появляется стимул находить себя в каких-то новых профессиях, потому что сейчас такое время, нужно себя сейчас искать, потому что очень много профессий сейчас пришли в негодность, скажем так. Поэтому ми стараємося, ми робимо все, що ми можемо. Так. Ну, ми бачили із сюжету, і зараз відчуваємо ваш настрій оптимістичний досить. Добре, Віталію, яким бачиш себе приблизно, наприклад, через 10 років? Зараз ти юний хлопець, тобі 16. Я знаю, так, 16, я вже порахував, що 26 буде, розумієте. Тобі зараз 16. Ти вже оволодіваєш якоюсь професією, тобто є якісь певні кроки, є якийсь певний період навчання. Тим не менш, професія динамічна. Що бачиш у своєму майбутньому і які цілі і плани є? Все може помінятися через 10 років. Я не можу залишитися стрічь людей. Я не знаю, яке будущее далі буде. Ну, тим не менш, а якщо брати в рамках цієї професії? Вижу себе дуже добре. Да. В якому плані дуже добре? Все приходит с опытом, хочу набираться опыта. Ну ты видишь себя там хорошим, достойным мастером, колористом. Ну, может быть, ты тоже хочешь открыть свою школу по обучению, да, делиться опытом. Это все придет со временем, да. Правильно. Так. Это придет все со временем. Мені дуже подобається позиція Віталія. Він просто дуже стисло, не хоче як-то наврочити. Ага. Не хочеш наврочити, так? Да. Добре, ну в будь-якому разі ми тобі побажаємо зараз успіхів, так? Спасибо.
в професії, у розвитку взагалі. І вам, пані Олено, хочемо подякувати за те, що і завітали до нашої студії, і організували ось такі курси, де зустрілись з Віталієм і з Оленою, так? Ученицею своєю. Да. Ще одні. В будь-якому разі підіймайте настрій далі гостям нашого міста, і хай у вас в справі все буде добре. Спасибо, і вам большое спасибо, що пригласили нас на передачу. Дякую. Да. Ну що ж, друзі, поспілкувалися зараз, невеличку бесіду провели в рамках проєкту Prime Time з нашими гостями. Дізналися від них, наскільки цікаво взагалі займатися парохарським мистецтвом і наскільки динамічна ця професія. Знову ж таки, слідкуйте за собою. Проводьте себе до ладу, знайомтесь з нашими гостями ближче, приходьте до них у салон, отримуйте, якщо ви гості міста нашого, навіть безкоштовну стрижку і обов'язково підіймайте собі настрій. Дякуємо за увагу, ви дивилися проєкт Prime Time.